Доброго дня! Мене звати Орешкіна Катерина Вікторівна. Ми звернулися по допомогу вашу організацію. Моя сім'я до війни проживала в Миколаївській області, але з 24 лютого змушені були переїхати в Ізмаїльський район до знайомих, де нас прийняли до себе наші друзі. У мене четверо дітей, ім 5, 8, 17 та 19 років і чоловік інвалід з протезуванням клапанів у серці. Наразі ми проживаємо в Ізмаїльському районі, втратила роботу до війни працювала контролером в енергозбиті. Ніякої допомоги ми не отримували від міжнародних організацій, соціальні виплати, лише пенсія по інвалідності та допомога багатодітній родині у розмірі 200. Війна дуже вплинула на нашу родину, діти дуже важко це перенесли, але намагаються навчатися жити на новому місці. Тому ми звернулися по допомогу, бо родині дуже потрібна допомога, потрібна реабілітація чоловікові та придбання необхідних речей для дітей, для навчання, для харчування та опалення будинку. Якщо організація ваша зможе допомогти, ми будемо дуже вдячні.